Друзі, привіт, з вами знову я. Ото я шороху натворив вчора. Вчора натворив шороху. Сам в шоці, що відбувається. Коротше, так, щось я не бачив глядачів. Так, з'явилися, все добре, я, значить, онлайн. Натворив вчора шороху, да, в нашому націоналістичному середовищі. Подякувати всім небайдужим і тим, хто мене обзивав, і все таке інше. Тобто, ну, якщо вас зачепило, то в цьому якби була сама ідея. Знаєте, щоб ви трошки прокинулися, бо багато людей чогось приспалося. Так, і на що я хочу звернути увагу? Я хочу звернути увагу на те, як я бачу справжнього націоналіста українського. І хочу зробити зауваження деяким людям, які вважають себе націоналістами. Розумієте? Може, ви скажете, та хто такий Ташбаєв, де яке він має право? Ну, Ташбаєв себе присвятив тому, щоб вивчати націоналістичний рух в Україні, да, національно-визвольний рух в Україні і традиції славетних ОУН та УПА. От. І набігли, коли зробив те відео, набігли люди, і чомусь навіть не тільки мої супротивники, а також мої прихильники почали обговорювати ВО «Свобода». Хлопці та дівчата, будь ласка, зараз сфокусуйтесь, давайте вам як Кашпіровський, да, якийсь посил дам. Відео було не про ВО «Свобода». Відео було про двох конкретних діячів «Свободи». Якщо це хтось не розуміє, будь ласка, підіть і ще раз подивіться відео. І там навіть надпис є. Там є надпис, де написано, да? Про що це відео? Це відео було про пана Тягнібока та пана Ільєнка, які, на мій погляд, роблять пусті декларативні, тобто заяви. Які, що таке декларативна заява? Це заява, яка, як правило, не має ніяких наслідків після цього. От і все. Це все, про що я казав. Поприбігли, як почали там одне одному чуби виривати. Та свобода така, та свобода не така. Та давайте не будемо про це розмовляти. Я організацію взагалі не чіпаю. Мені прийшла людина, почала розказувати, ну, це були свободовці, це були патріоти, націоналісти, да? Вони моє відео сприйняли як критику на щось священне. Я вибачаюсь, але і священне іноді треба критикувати. Це по-перше. По-друге, знову повторюю, сфокусуйтесь на чому саме, на яку тему було це відео, бо це я бачу, ну, дуже велика проблема. І те, що я казав, розумовий розвиток 12-річних хлопчиків, він, це реакція, ви розумієте, що вона тільки це підтверджує. Але там вскрилися, як консерви, не тільки проблеми розумового розвитку. Там вскрилися проблеми радянської спадщини у людей в мозках. І я хочу про це зараз поговорити з вами. Дивіться, людина прибіжала і сказала, ти, Рустам, не знаєш і не розумієш структурних підрозділів «Свободи», ти не розумієш того, ти не розумієш цього, ти там неправильно сказав, що «Свобода» входить в національний корпус, вона не входить, ну всі ці бюрократичні діла. Ну яка мені різниця, яка там справка, яка там печатка, довідка, да, ця, мандат якийсь. Я бачив, що Тарасенко, Тягнибок, да, і Білецький трьох зробили там рік тому заяву, що вони об'єднуються в якесь там загальне націоналістичне об'єднання. Саме це я мав на увазі, коли я казав про те, що свобода, якщо люди щось кажуть, вони повинні казати, що ми є там ВСвобода у складі там якоїсь там більш масштабної, да, націоналістичної групи, наприклад. От і все, що я мав на увазі. Немає абсолютно значення, яка там в них структурна організація до того, що я кажу. Чому ви починаєте кудись в якісь хащі лізти? Я сказав, людина робить декларативні заяви. На пальцях пояснив, чому. Я це порівняв з західною, наприклад, американською корпоративною етикою. І це не тільки корпоративна, це загальна назва. Насправді це і політична, і військова, яка завгодно. Я вам вказав на три ознаки справжньої заяви або ультиматуму, наприклад, владі. Для цього потрібно, щоб було три фактори. Дія, яка повинна бути зроблена, остання дата,
після котрої починається перевірка народна або перевірка з боку націоналістів, чи зроблено це. І третє, з кого полетить голова, хто буде відповідальний і яким чином. Якщо одного з цих трьох факторів немає, то ця заява є пустишкою, мильною бульбашкою. Це все, про що це відео. Але чомусь усі пішли з цієї теми і почали розбиратися, які свободовці зрадники, незрадники і все таке інше. Дивіться, які я побачив радянські проблеми. Перше, коли прес-секретар Свободи приходить в мою гілку, дивиться моє відео і пише, що ти чешеш, то я хочу звернути увагу свободовців, конкретно Технібока, керівництво Ільєнка. Люди добрі, якщо у вас прес-секретар спілкується такою мовою з людиною, яку вона, наприклад, не знає або з чимось не погоджується, то я вибачаюсь, то це рівень вашої організації. Це перше. Друге, це я знову продовжую звертатися до керівництва Свободи. З одним з ваших керівників розмовляла людина відносно Конгресу, відносно ідей Конгресу, да, для чого він потрібен, Ташбаєв його скликає, все таке інше. Людина відповіла, ну Ташбаєв, да, ми знаємо, що це Госдеп. Пан Олег Тягнібок, я сподіваюся, що як у серйозній організації політичній, яка, до речі, дуже великі втрати були у житті людей, да, які ну, за ідеали, за політичну платформу Свободи, да, йшли на смерть. Я впевнений в тому, що ну, ви ж не можете мати таку організацію і не мати при неї політичної розвідки. Політична розвідка, да, аналітичний відділ. 5 кіл обробки інформації. Вам, ну, відомі ці, да? Ну, базисні поняття. Я так, ну, сподіваюся. Бо якщо у вас немає політичної розвідки, то вам ціна копійка. То ви будете лише людей на смерть відправляти, бо ви, ну, не маєте жодного розуміння, що відбувається, що як можна щось прогнозувати, да? Бо треба прогнозувати, що може статися, що може трапитися, да? Де треба послати людей, де треба людей трошки відтягнути, бо занадто велика небезпека для них. У вас же є така розвідка, я сподіваюся, да? Ну, ви ж не можете взагалі, ну, я не знаю, ви що, серйозно, ну, аматорством займаєтесь? Тобто у вас повинна бути розвідка, хоча політична і аналітична відділ при неї. Так от, знайдіть, хто у вас там начальник розвідки і звільніть його. Бо це не є професійна людина. Бо це є аматор, який від себе щось чеше. Отут слово «чеше» вже можна якби застосовувати. Коли він розказує, що Ташбаєв – це Госдеп, то він чеше, бо в нього немає інформації, він її вигадав. Розумієте? Ташбаєв, може, спілкується з деякими чиновниками Госдепа, але Ташбаєв не є Госдепом. Це факт, це правда. Розумієте? І якщо ваша розвідка і ваше керівництво вважає Ташбаєва Госдепом, то це означає, що у вас навіть немає елементарної об'єктивної інформації. Це означає, що у вас люди займаються аматорщиною і вигадують якусь маячню. І ви, якщо на цій маячні будете базувати свої накази, да, як ну, вважає партія, підлеглі, люди, які йдуть і ризикують своїм життям, навіть коли трапляється якась заварушка, да, то це дуже-дуже погано. Звільніть цю людину, вона не відповідає своїй посаді в партії, вона не відповідає тому професійному рівню, який повинен бути у серйозній політичній організації. Якщо ж у вас нема розвідки, ну, то я вже сказав, то ціна такої організації, вибачте, ну, копійка, це аматорщина. Добре? Так, розібралися трошки з керівництвом, да? Тепер щодо людей, які дуже підтримують Свободу. Включіть, будь ласка, знову фокус, і я вам повторю. Я Свободу та інші національно-патріотичні організації поважаю. Я не знаю, може вам 10 разів це треба сказати, щоб до когось дійшло. Ще раз повторю. Свободу та інші патріотичні націоналістично-патріотичні організації я дуже сильно поважаю. Тому що вони складаються не тільки з керівництва, яке я, як правило, критикую. Вони складаються з солдат так званих революцій. І саме ці люди є самими відданими, самими чесними, самими жертовними. Саме вони на першій лінії вогню. Зрозуміло, да? І не цінити це, або як деякі приходять і на мій захист кажуть, що
всі ці свободи, право сектора, це все вони і непогано, ну, не гарними словами їх називають, це дуже некрасиво. Не треба узагальнювати, бо узагальнення – це є однією з ознак радянської людини. І люди, які прийшли мене критикувати, навіть прихильники свободи, почали узагальнювати. Ми, що ти нам кажеш, не треба узагальнювати. Відповідайте за себе, як сучасна людина, як справжній український націоналіст. Не треба розписуватися за усіх. Справжній український націоналіст за усіх не розписується. Не розписується. Він відповідає за себе або за свою організацію, коли він в ній займає посаду, яка дозволяє йому такі слова казати і за всю організацію розписуватися. Будь ласка, навчіться цьому, позбавляйтеся цього совка. Другий совок. Прийшли люди, які почали мені казати, як мені з Америки, що видно, що не видно, де, що я там в Америці, та приїдь сюди, да всіх організуй, да все покажи. Шановні товариші, бо я вас не можу назвати побратимами, ви поки що товариші, як це було б в Радянському Союзі. Розумієте, тільки радянським людям завжди ТАРС, телеграфне агентство Радянського Союзу, привчало через рупори пропаганди, через своїх там діячів, да, привчало до того, що розташування географічної думки або ідеї має якесь значення. І ви за цими правилами по сьогодні живете. Немає значення. Якщо я кажу маячню, то немає значення, де я знаходжусь, в Києві або в Вашингтоні. Якщо я кажу розумні речі, теж немає значення, де я знаходжусь. Будь ласка, вивчіть це вже і позбавляйтесь цього совєтського радянського спадщини цієї. Будь ласка, бо ну, вже ну, руки випускаються, дивишся на це і не розумієш, як з цими людьми можна щось змінити. Бо коли радянські люди хочуть побудувати нову Україну, то вони побудують нову радянську країну. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема того, що відбувається. Не в Ташбаєві проблема, а в цьому проблема. Це перше. Друге, ті, хто кажуть, приїдь і там продемонструє, що ти для України зробив, все таке. Будь ласка, в 15-му року я приїхав і продемонстрував. Продемонстрував так, що у всіх навіть там, ну, мову відбило. Бо ніхто не звик іти і сам виходити на Майдан. Звикли виходити на Майдан або в складі групи, або в складі партії, або коли там вже 100 тисяч людей зібралося. Розумієте? А таких, які йдуть і самі виходять першими, таких їх дуже мало, тому їх називають першими. І я таким вийшов. І де ви були? Два тижні я стояв на головному місці України. Два тижні я стояв на Майдані. З 25 травня 15-го року по 6 червня, поки мусори нарешті і провокації хотіли зробити, начебто бійку, а там мене підрізати ножем, і те, і все, все, що завгодно вони пробували, але нічого не вийшло, бо моїх нещасних 8, 10, 13 прихильників, які постійно зі мною були, я їх навчив, як не піддаватися цьому, як не приносити ніяких щитів, кийків там і прочого. Бо вони тільки й чекали, що почнеться бійка, і можна головного зарізати, як свиню, прямо на Майдані. Коли в них це не вийшло, вони більш нічого не знайшли, бо повинна була представник Сполучених Штатів Америки в ООН приїхати на Майдан, і там через два дні, як вони мене прибрали, вже наєм її водив там. І дуже сильно водив її подалі від наших гасел, які ще там залишалися, бо вона може спитати, а що це означає, перекладіть мені, будь ласка. Зрозуміло? Мустафа наєм водив її так за ручку, щоб подалі від тих гасел. То вони вже в розпачі, не знаючи, що робити, вони просто тупо, ваші поліціянти, міліціонери, тупо в трьох з автоматами в бронежилетах силком запхнули мене в машину, відвезли на прорізну 12 і там передали в руки вже п'ятьох людей в масках, які повезли мене бити, катувати. Вони це робили всю ніч. Топити, душити, в п'ятьох в кільце взяти, ногами бити, в трьох пригати на мені, коли я на підлозі цього мінібусу закованими руками лежав. Розумієте? Де ви були? Я прийшов і показав, як треба, як вільна людина, як справжній український націоналіст бореться з олігархатом. Ви що заявляєте? Ви з олігархатом зараз на марш йдете? Я в 15-му році вам сказав, олігархат не переможений. Олігархат продовжує узурпувати владу, користуючись війною. Це я сказав з Майдану. Де ви були? Чому ви мене не захистили? Ви мені тепер кажете, ти сидиш в Америці, ти там щось... Вибачте, друзі, ну ви тут не праві. Добре.
У мене в друзях є така пані Анжеліка Грабовська. В друзях є пані Анжеліка Грабовська. Друзі, френдс написано, я ж не брешу. От, пані Анжеліка Грабовська, в неї є сторінка така в Фейсбуці, називається «Знай правду». Зверніть увагу на назву «Знай правду». Тобто правда, да? Як у більшовиків було правду, да? Вони розказували. От. І давайте дивитися. Людина вчилася в Тарас Шевченка National University of Kyiv. Да? Тобто сама з Хмельницька і 185 людей за нею йдуть. Да? І оця пані бере і 15-го року статтю, буквально менше ніж годину тому, мабуть 50 хвилин пройшло, розміщає статтю про те, хто такий засланий казачок Ташбаєв. Да? Стаття 15-го року, стаття «Заказуха», де хтось понабирав, ну, що завгодно про людину може набирати, і почав там, о, до травня там такого-то року, 14-го, про нього чутно не було, і те, все, і, ну, коротше, там все Медведчук, зрозуміло, да? Там хтось ще прокоментував, це у вас Луценко головного мозку, цій пані, да? От, але, от що цікаво, от пані, де тут воно поділося? Анжеліка Грабовська, 14 березня, написала ось о. Так виглядає це, да? Такий красивий хрест, там, бляха-муха, де воно тут все, я вибачаюсь, сонце встає, я нічого не бачу. От, знай правду. І вона пише, друзі, хто ще не з нами, долучайтесь, звертайте увагу. Свіжа та об'єктивна інформація, живе спілкування. Вона бере, тут публікує 15-го року інформацію, що пані Анжеліка Грабовська не відповідає дійсності, там написано 15-й рік. Коли мене обливали брудом, да? Бо треба було виправдати, ну, злочини, які роблять люди в погонах та люди, які займають державні посади в вашій країні. Розуміла? От. Це, по-перше, не об'єктивна інформація, і, тобто не свіжа, і ви пишете та об'єктивна. Яка ж вона об'єктивна? Яка ж вона об'єктивна? З якого Бену я якийсь там Медведчуковський агент чи ще щось? І це пані розміщає лише тому, що я щось казав про двох членів ВО «Свобода». Я навіть про всю організацію нічого не казав. Що це таке? Чи це не радянська травля, ви мені скажіть? Чи це не радянські ці методи боротьби з своїм там опонентом або тим, хто якось думає по-іншому, чи ще щось? Я вибачаюсь, а я взагалі що, маячню сказав, коли я сказав про декларативні заяви, які лунають вже багато років, і наслідків, яким абсолютно ніяких немає. І від цього потерпають свободовці, від цього потерпають солдати революції. Людина прийшла і пише мені, чи там в коментах, чи де, та нас, 1800 депутатів по всім місцям та селам, свободовців, відстоюють позиції націоналізму. Хлопці, я не знаю, що ви там, він написав, ми голосуємо за позиції, там голосуємо. Хлопці, я не знаю, що ви там наголосували. Свободовці, які прийшли до влади, да, ну, в результаті Майдану і все таке. Я вас дуже прошу, наголосуйте хоч одне пожиттєве ув'язнення тим, хто розстрілював ваших побратимів не просто по крові, по паспорту, по громадянству, а по партії. Бо свобода. І цим спекулюють постійно. І я це бачу і чую вже не перший раз. Хтось в аргументах починає розказувати, як ви на свободу не поважаєте, свобода втратила більш за всіх на Майдані. Та не треба цим спекулювати. Не треба цим собі набивати ціну або виправдовувати те, чим свобода, керівництво свободи займається останні роки. Те, що свободовців, вдумайтесь, будь ласка, включайте мізки, те, що свободовців загинуло більше за всіх на Майдані, це знаєте, що воно робить? Воно зобов'язує керівництво такої організації знайти винних і покарати їх. І це те, що вам пропонує Ташбаєв. Ташбаєв вам пропонує карати, почати карати тих, хто вбивав свободовців. І ви на мене гоните, і ви розказуєте, який є Медведчуковський і все таке інше. І ви мені кажете, ти там сидиш в Америці, ти там ще що, і все таке інше. Ну, ви прикалуєтесь. Де ваша логіка? Де ваша порядність? Де ваша порядність? Ташбаєв пропонує вбивати вбивць, які вбивали ваших побратимів. І ви на мене щось починаєте розказувати. Хто там, що там Олександр Башта написав? Дурень і телепень, не ображайся.
Ну, значить, я такий дурень і телепень, який вимагає справедливості і каже, що досить казати декларативні заяви, а давайте вже щось зробимо. А щоб щось зробити, то ж Баю вам ну, намалював приблизно конкретну карту, як це робиться, да? Скликається Конгрес, Конгрес приймає рішення, і вже це не просто яка тер-організація, да? Або народні месники, або месники партії «Свобода». Да? Ні, це вже щось таке, що ну, світове суспільство дивиться на це і розуміє, що люди на це мають право. От що пропонує Ташбаєв. І я поганий, ви на мене там обзиваєте і все таке інше. Та ці смерті на Майдані, свободовці, вони зобов'язують вас робити. Що ви за 4 роки наголосували? Де хоч один, що отримав пожиттєве ув'язнення, конфіскацію, все? Де один, хоч один вирок, будь ласка, за 4 роки? Ось про що я кажу. І націоналіст український не повинен бути радянською людиною. Український націоналіст не біжить і не обзиває нікого лише тому, що він вважає, що вони на моє село з цього села прийшли. Ні, він спочатку вислухає, він розумна людина, він розвинута людина, він навчається постійно. Якщо він щось не знає, він питає. Він постійно навчається, він постійно читає книжки. А не ліга.нет чи якусь ще маячню, джинсу. Він вчиться, він вчить історію. Він ніколи другому націоналісту, який знаходиться в Сполучених Штатах і бере на себе відповідальність за створення карательної організації, і за цією людиною вже полюють, зрозуміло, чи це треба пояснювати на пальцях. Він ніколи йому не скаже, де він знаходиться. Тому що Степан Андрійович Бандера ніколи не подорожував східніше Львову. Ніколи. І своє, майже все своє життя знаходився за кордоном. І чомусь це не було на заваді, щоб цю людину боявся Кремль, боявся кожна козломорда потвора. І досі боїться. Що з вами, націоналісти? Чи ви справжні націоналісти? Справжній націоналіст повагу відноситься до свого побратима. Справжній націоналіст прислухається до критики. Справжній націоналіст відкриває очі на об'єктивні факти. А об'єктивні факти, пані, як там вас, Анжеліка Грабовська, коли ви розміщаєте матеріали, що СБУ депортувало Ташбаєва, то вивчіть матеріали. Коли Ташбаєв купляє квиток за свої гроші і їде, сідає в літак і летить в Америку, це не депортація. Я не знаю, вам як маленьким дітям це треба пояснювати. Ніколи СБУ Ташбаєва нікуди не депортувало. Ну, за словами пана Валентина Наливаченка, депортувала в Росію. А Лубківський наступного дня сказав, що в Німеччину. Вони заплутались самі, куди вони мене депортували, бо вони мене нікуди не депортували. І через 3 дні пан Наливаченко втратив свою посаду. І його візит в Вашингтон було скасовано. Тому що там був побитий агент ФСБ і Медведчука, і Путіна, і кого завгодно. Ташбаєв чекав на нього біля Конгресу Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло? Справжній націоналіст ніколи не сприймає маячню і не передає її далі. Справжній націоналіст аналізує матеріал, шукає об'єктивну інформацію, правдиву інформацію, бо це є шлях до перемоги. Якщо ми будемо розносити плітки і чутки, це не шлях до перемоги, це просто ми будемо черговим плем'ям, яке більш advanced civilization, просто знову заграбасти. Шановні українські націоналісти, треба не ображатися, а слухати, що людина каже. І якщо людина не права, бо людина не є істиною в останній інстанції, якщо людина не права, то ви можете дуже легко довести, що я не правий. Але не тим, що ви мене обзиваєте, або кажете, де я знаходжуся, як мені що видно. Бо ви не моїми очами на світ не дивитеся. Я ж за вас не розписуюсь, як вам що видно. То і за мене не треба розписуватися. Принижуючи мене. Або коли прес-секретар такої партії дозволяє собі сказати, що воно там чеше. Розумієте? І треба розібратися, чи Ташбаєв це Госдеп, чи Ташбаєв це Медведчук. Я думаю, що треба налагодити трошки оцю
інформаційне непоняточко. Зрозуміло? Бо коли нема розвідки і нема об'єктивної інформації, ніякої перемоги не буде. Вами будуть маніпулювати як плем'ям Тумба-Юмба, чим і займаються останніх 4 роки після революції. І олігархи, в котрих ви збираєтесь забирати Україну і повертати назад українському народу, будуть з вас сміятися. Вони будуть хрумкати попкорном і дивитися на ваші заяви, дії, марші і сміятися з вас. Бо поки ви маршируєте, вони дербанять Україну. Поки ви робите пусті заяви, вони дербанять Україну. Поки ви розбираєтеся, який там агент, засланий казачок Ташбаєв, вони дербанять Україну, якщо хтось не розуміє. Цей дербан треба зупинити. Кожна секунда повинна рахуватися, кожна секунда. І не можна витрачати на те, щоб одне одного обливати лайном. Я вас всіх поважаю. Я знаю, що кожен з вас, що міг, те зробив. Хто запроданець, розберемося потім. Після перемоги ми розберемося з запроданцями. Але у вас, в вашому середовищі, багато порядних, чесних людей. Будь ласка, позбавляйтеся радянської спадщини, позбавляйтеся цього засобу мислення, ну, якийсь аборигенів, бо нам треба отримати перемогу. Ця перемога починається тут. Дякую за увагу.